Джамала, Олександр Пономарьов, Тіна Кароль, Гайтана, Альоша, Злата Огнєвич та Марія Яремчук. Радіостанція Хіт FM 1 грудня збере на одній сцені вітчизняних зірок Євробачення. Під час концерту артисти виконують пісні, якими свого часу підкорювали Європу. Співачка Альоша виступить із композицією «Sweet People», якою вона представляла Україну у 2010 році. Ця пісня дуже важлива для мене і по смислу, і по событию самому, і на эту песню реагируют, как мы видим, и знают наизусть слова.